is impossible to play with Shakhtar in this moment. Звичайно, була дуже важка гра, тому що на даному етапі грати Шахтарем досить важко. Because Shakhtar in this moment is play very very well. In the squad is a fantastic player, a quality player, especially the Brazilian player. І знову ж таки дуже важко грати з цим складом Шахтаря на даному етапі, тому що Шахтар це дуже якісна команда з дуже якісними виконавцями. It's normal we lose the game because it's a very big difference Arsenal and the Shakhtar about the tactically, technique and physique. Не бачу нічого страшного в тому, що ми сьогодні програли, тому що між нами велика різниця з точки зору тактичних умінь, технічних умінь, також фізичних. This is normal lose the game. It's impossible with my team and I have to win the game because there is a lot of difference. Практично неможливо для нас таку гру виграти, тому що дуже-дуже велика різниця між нами. Пожалуйста, вопрос. Здравствуйте, скажите, сегодня Арсенал выглядел слабо или Шахтер выглядел сильно? И еще один вопрос. Когда вы шли, когда вас пригласили тренировать в Украину, вы думали, что будет так сложно или нет? Спасибо. Big difference. Shakhtar, I don't understand everybody. Shakhtar is arriving in the quarterfinal in the Champions League. I see the game last year. There is a quality player, is a good manager, is a strong club, is a totally different than Arsenal here. This is the difference, I think. Знову ж таки, велика різниця, тому що Шахтар Донецьк – це четвертьфіналіст Ліги Чемпіонів з дуже якісним тренером і гравцем. It's normal when he's arrived in Kiev. I know it's possible to arrive the problem because in this moment I have a lot of problem because we need 4 or 5 players for arrive to build a good team for arrive to stay up and for try to win the game. If the squad is with this player, I think it's very very hard for me, also for the player, because it's many players not play only one game in a Super League, and I think it's difficult with the game. Звичайно ж, я знав, що буде важко, але знову ж таки нам потрібні 4-5 гравців, які зможуть підсилити наш склад. Я думаю, що самі гравці з цим погоджуються, тому що їм треба, щоб хтось їм допомагав. Скажите, какая задача стоит перед командой в этом сезоне? Спасибо. Try to stay up. Наша главная мета – это залишитися в Прем'єр-лізі. Она реальная задача? It's realistic, because it's not up the budget, the many team. We are only very, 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 very small budget. When you are very, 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 very small budget, it's impossible to win a game. Звичайно, ми знаємо, що у нас небагато коштів, але мета залишитися в Прем'єр-лізі є реалістичною. Если Арсенал проиграет 2-3 игры следующие, не попадет ли команда в своеобразный штопор? It's normal when you lose so many a lot of the game is a problem. But we need the time.
is the only second game. We lose the first game at home, I think with two big mistakes. Also today, the free goal, we do a very big mistake. But in this moment, it's normally every guy is disappointed, also for me. But I like work hard, and we try to do the maximum with my player. But I think it's the club, he knows the problem, the my team. And I'm sure I arrive to resolve the my problem. Звичайно, це було б дуже великою неприємністю для нас, але ми знаємо, що у домашній грі із Львовом ми пропустили дуже два нефартових м'ячі, і сьогодні ми грали з Шахтарем. Тому нам, звичайно ж, важко, і всі гравці знають, що нам важко, але всі гравці знають, для чого ми працюємо, і ми впевнені в тому, що все буде гаразд. Є ще питання? Так, є. Buonasera, mister. Secondo lei, chi sono stati i migliori giocatori della vostra squadra e della Shakhtar? Я перерывто был лучшим игроком, по вашему мнению, в Шахтёре в Арсенале. I think for us, Dombrowski is playing very, very well. I'm surprised because he's playing with a lot of personality and he run a lot on, he's to be strong. And for Shakhtar it's difficult because every player is playing very well. And but I think it's for the quality player is a very fantastic Tyson and Morales. За Арсенал Київ, звичайно ж, найкращим гравцем був Домбровський, тому що, по-перше, він дуже багато бігав і зробив дуже великий об'єм роботи. По-друге, він грав з характером і з лідерськими якостями. Ну а в Шахтарі всі гравці були на дуже хорошому рівні, але я би виділив Морайша і Тайсона. Все? А вот еще. Ви сказали, що до кінця трансферного окна нужно усилити команду 4-5 игроками. На які позиції? I think in every position, midfield, striker, and defense. Всі лінії, під захист, захист і атака. Скажите, вы сказали, что задача остаться в Премьер-лиге, но когда вы обсуждали с президентом клуба, задача, может, вам сказали, допустим, вы два матча подряд проиграли, да? И если, например, 5, там, 6, 7 матчей подряд будет поражение без очков, у вас есть какой-то лимит доверия, запаса? Спасибо. This is not my problem, every problem the every manager, but I think in this moment it's difficult. I don't want to be pretentious, but if also if there is Paolo Fonseca on Guardiola, it's difficult to win, for example, today. If he was the manager, the answer is here. Yeah, I don't think so, it's the manager problem in this moment. Я такого не боюсь, тому що я не думаю, що у нас була проблема у тренері. Я думаю, що ні Фонсека, ні Гвардіола, наприклад, ними було дуже важко виграти сьогодні з Арсеналом. Наверное, останній вопрос. Є ще вопрос? Спасибо. Дякую.